Сабіну ледь не ошукали аферисти. Вона продавала дитячі речі онлайн. Як тільки шахраї зрозуміли, що жінка не знає, як користуватися послугою доставки одного з сайтів, одразу на телефон вислали посилання. Моя ошибка в тому, що я по цій посилці перейшла і ввела туди CVV-код, номер карти, а потім вже на наступний день посилка була недоступна вже. Коштів жінка так і не отримала. Я минут 40 просидела, промучилась, і потім на наступний день їй пишу, а вона вже все недоступна. Тобто я їй пробувала позвонити, нічого. І потім вже вечором, уже через два дні у мужа пытались 1500 гривень з цієї карточки зняти. Перевірити, чи маєте ви справу з аферистом, можна на одному з сайтів у інтернеті. Так завжди робить Катерина. Вона вже стикалася з шахраями, тому стала більш пильною. Читала за это платье. Мне пишут, вот там, сделайте предоплату, мы вам отправим сразу размеры. И я поняла, что ну, это мошенники. По отзывам тоже смотреть, чтобы отзывы хорошие были. А так, если есть многие, что скидывают деньги, вот за вещи я смотрела, скидывают деньги и просто страница там исчезает или удаляется, или вас просто блокируют. Занизька ціна та повна передоплата, а також відмова відправляти товар накладеним платежем – ці умови мають насторожити покупця. Пані Валентина про такі злочинні схеми знає, тому платить за замовлення тільки під час отримання. Отлично, купила міксер, все, пішла. Я все навіть по списку перевірила, все, і тоді тільки денежку дала. У поліції розповідають, звернення стосовно інтернет-шахрайств фіксують щотижня. І наголошують, треба пам'ятати деякі правила, аби не потрапити на гачок. Не повідомляти термін дії картки, не повідомляти СВВ-код, який на звороті знаходиться. Звісно, ніяких пін-кодів і ніколи банк не буде потребувати через підтвердження СМС назвати стороннім особам букви, цифри в підозрілих СМС. Поки в Краматорську жодному постраждалому так і не повернули гроші, втрачені через аферистів у мережі. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, інформаційна програма «Дзеркало».